Вітаю вас, дорогі долиняни. Продовжуємо наш діалог з громадою. Бачу, останнім часом збільшилася активність, і це добре, це тішить, тому що я переконаний, таким способом ряд проблем можна буде вирішити і тих питань, які турбують людей. Надія, доброго дня. Чи виділяється фінансова допомога з міської ради для інвалідів першої групи? Дякую. Виділяється допомога, відповідне положення є. Зверніться в відділ соціальної політики, в 9 кабінет, Олександр Горошко, начальник відділу до нього. Оксана, скажіть, будь ласка, чи буде будуватись будинок на Грушевського, 4? Дуже хочеться, щоб наше місто розбудовувалось. Ще й такий нелегкий час. Раді, що є люди, які будують і сприяють будівництву в нашому місті. Пані Оксана, ви, напевно, пам'ятаєте, були проведені громадські слухання щодо намірів забудовника будувати там будинок. Дуже жваво обговорювались. Після громадських слухань, які були тут в приміщенні міської ради, я зустрічався з жителями навколишніх будинків там в дворі. Був ряд зауважень. І від самих жителів, і від відділу містобудування та архітектури. Ці зауваження потенційний забудівник мав врахувати і повторно зустрітися з людьми у форматі якраз громадських слухань. Тому процес іде, люди усувають, наскільки мені відомо, ті недоліки, враховують зауваження і зустрінуються з людьми в майбутньому. Андрій, в попередньому дописі вас людина спитала, чому в селах ОТГ не вмикають світло. І вона досить права, тому що в нас малі торі також не вмикають вуличне освітлення. У місті працює цілу годину. Там світла не треба. Я думаю, що кожен село хоче, бо ввечері вмикалось освітлення. За наявною у мене інформацією, освітлення вмикається до комендантської години, і це правильно. Після комендантської години потреби немає. З одного боку потреби немає, з другого боку це суттєва економія, яка дозволена зараз перекинути кошти, які були закладені на освітлення, частину зекономлених на придбання палива для комунгоспу. Паливо зросло дуже суттєво, така ціна ніяк не закладалася в бюджеті і, в принципі, було дуже непросто. Що стосується там години увімкнення, можливо, є якісь... Я так розумію, тут питання щодо години, що там швидше вимикається в селі, то ми з'ясуємо. Тарас, чи не доцільніше було б відремонтувати дорогу до церкви Святого Миколая попри новобудови 115Б, так як вона ширша 2, доробіть, будь ласка, освітлення всередині облізки 115, дякую. Тарасе, та дорога, яка йде попри будинки, якщо я не помиляюсь, це зобов'язання було забудівника зробити благоустрій і зробити там дорогу. Тому це його обов'язок. Ми обов'язково десь зустрінемося, це питання прояснимо з ним. Що стосується ремонту дороги попри суд, туди до церкви Святого Миколая, так вона вузенька. І, в принципі, я би хотів, аби це була експериментальна дорога, щоб ми спробували новий метод ремонту, суцільна заливка емульсією, далі щебень і, можливо, так декілька шарів, 2-3. Це так практика покаже, ми ніколи такого не робили, але зараз знайдемо можливість. І я думаю, так за попереднім задумом має бути гарно, надійно і довго прослужити. Побачимо, як буде. А щодо 115Б, ми з забудівником поговоримо. Іван, коли зробите нормальний пандус біля міської ради і умови для інвалідів, вже півроку дзвоню. Врахуємо у відділ благоустрою. Віталіка, нехай з'ясує. В принципі, тут є металевий він, наскільки він зручний чи незручний, важко сказати. Добре, але він мусить відповідати вимогам доступності. Олексій, скажіть, яка доля Долинської дитячої лікарні, що в старій частині міста? Чи можна її привести в хороший стан, зробити якісний ремонт, залучити кошти від Європи, партнерів або фінансувати з нашої громади, Вигадської, Балахівець, адже жителі громад також користуються цією лікарнею? Дякую, Олексій, за запитання. Воно дуже непросте. Там величезне приміщення, так, потребує ремонту, щоб нормально
стані бути, але там не тільки питання у приміщенні, там питання в котельні. Котли відслужили давно вже свій ресурс, вони там 10 раз ремонтовані, багато їх там варили, підварювали, вони текли. Цю зиму ми якось перебули, але розуміємо, що наступної зими вони не зможуть працювати. Тому тут є два виходи. Або десь шукати мільйони для заміни котлів, обв'язки і всього решту, вже не говорячи про ремонт всередині, або переводити дитяче відділення в інше приміщення. Над цим ми зараз думаємо, з лікарями радимося, як правильно зробити. Але моє бачення або моє бажання, скажімо так, на нинішній день, що в нас в долині міг би і мав би бути якийсь такий дитячий центр. Лікувальний, оздоровчий, відновлювальний і так далі. Оскільки, ви правильно зауважили, ніде в сусідніх громадах немає ні таких центрів, ні дитячих лікарень. Це і Болехівська громада, і Витвицька, і Вигоцька, і Брошнів осада. То я вважаю, що тут у долині міг би бути такий центр. Про це ми говорили із керівником нашого комунального підприємства некомерційної Долинська багатопрофільна лікарня. Вони також це прораховують. Також треба розуміти, які там є пакети дитячі, скільки вони, наскільки держава за це платить, наскільки вигідно буде утримувати і так далі. Соціально є такий запит, та, і я думаю, що воно має право на життя. Далі. Андрій, вітаю. Багато моїх проблем було не виконано досі, які я вам тут писав в цій рубриці стосовно проблем з вуличним освітлінням. Ви сказали, все в порядку черги. Ця черга вже точно більше місяця. Я думаю, що вже мої проблеми електрики давно забули, тому прошу їм нагадати, бо був досить багато навів проблемних ділянок. Так, пане Андрію, я пам'ятаю ваші запитання і частину ми зробили. Ось тут біля колишнього готелю «Карпати». І в інших місцях, напевно, все зробити дуже непросто. Ви зрозумієте, можна написати 50 проблемних ділянок, і я не думаю, що місяця, що це велика, скажімо, термін, щоб усунути всі недоліки. В нас в комунгоспі 11 працівників мобілізовані. І вони пішли захищати нашу батьківщину. І не дуже просто знайти зараз навіть робочі руки. Купити матеріали, організувати роботи і так далі, і провести їх. Тому місяць часу – це невеликий термін, щоб усунути всі недоліки, про які ви написали. Але, я повторюся ще раз, ми працюємо над цим і будемо робити обов'язково всюди. Дмитро, пропоную після війни створити нове комунальне підприємство, яке буде називатися КП «Долина Світло». Дане підприємство буде займатися вуличним освітленням. Питання дискусійне, чи потрібно окреме комунальне підприємство. Це витрати адміністративні, знову керівники, головні бухгалтери, юристи і так далі. Тому питання дуже дискусійне, і я не бачу доцільності. Так, підрозділ в комунгоспі є, можливо, його треба буде розширити, оскільки багато населених пунктів додалося і так далі. Можливо, щось там скоригувати, над структурою попрацювати, але доцільність в новому комунальному підприємстві дуже така примарна. Коваль Тарас, доброго вечора. Велике прохання від жителів, від дітей вулиці. Відремонтуйте дорогу на Загір'я. Новичка, щиро віримо, що ви нас почуєте. Дякуємо за розуміння. Трошки запізнилося питання. Не повністю. Ми вже почали робити Загір'я. До каплички зробили в суботу. Сьогодні роботи там продовжені. Після завершення ми перейдемо в історичну частину міста. Там є ями біля ШРБУ. Дійдемо звідти сюди до церкви Різдва. І далі повернемо на вулицю Оболонську і далі до Оболоні, до села. Там також насправді дуже жахлива дорога. Особливо той підйом, де поворот на Миру. Підйом дуже в поганому стані, в критично поганому. І далі вже спуск легенький туди до приміщення Старостинського округу будемо робити. Але також впирається
Це в час, бо ну, легко таке говорити, як я говорю, але не дуже просто робити це. Тобто на це йде час, і температура дуже висока, люди втомлюються, їм обов'язково треба відпочити, бо це робота, розумієте, на відкритому просторі, не завжди є дерева, де можна сховатися і де є тіньочок. Тому з розумінням поставитися, що темпи ремонту доріг не є ну, такі аж величезні. Тим більше, що у нас тільки одна установка і одна бригада, яка це робить. По черзі будемо робити, в тому числі і там. Олег, добрий день, поремонтуйте дорогу по Нафтовиків до заправки ВТ Петролеум. Там просто яма на ямі. Думаю, що смолою щебнокомунальників вийде залатати. Також просто залатати ями по дорозі до мусорки, які знаходяться біля переїзду по вулиці Нафтовиків. Ми ремонтували Нафтовиків від церкви Серця Ісуса і Марії і сюди до проспекту. Бічні вулички, ну дійде черга і до них також. Олександр, шановний Іван Ярославович, сьогодні освітяни нашої громади переживають складні фінансові часи. Що зроблено і що буде робитися з метою виходу з освітянської фінансової кризи, коли буде оптимізована теперішня освітня мережа? По всіх ТГ вже давно все зроблено, вчителі задоволені, мають гідні зарплати. Дякую за відповідь. Дякую, Олександр, за запитання. Непросте воно. Про це ми говоримо вже не перший та якби раз. Питання приведення мережі освітніх закладів близької до оптимальної, ну, це питання депутатського корпусу. Дуже важко вони це голосують, тому що всі хочуть бути красивими, всі не хочуть приймати якісь не дуже популярні рішення, так як то пониження ступенів у якійсь школі і так далі. Але ну, ви тут абсолютно праві, воно, ну, точно буде, оскільки майже всі громади це пройшли. І оця ситуація, що зараз є в нас, коли освітяни отримують плату за престижність на рівні там 5%, ну, грубо говорячи, це ганьба. Так, вони заслуговують однозначно на більше, і вони працюють, і показники великі, і ми одні з кращих в області, і діточки наші показують ну, найкращі результати, як в області, так і в Україні. Тому зарплати мають бути гідні, і умови мають бути нормальні. Так, мережа в нас далека від оптимальної. Чим швидше ми проведемо, чим швидше ми зробимо ці кроки, тим швидше ну, будуть освітяни більш задоволені і мати вищу зарплату. Я хочу, аби депутати відповідально до цього поставились. І попри те, що непрості рішення, все ж таки прийняли їх. Дмитро, добрий день. Зробіть нормальне світло по проспекту Незалежності біля ТЦ «Епіцентр». Там ліхтарі світять тільки на дорогу, хоча на тротуар є також кронштейни, але на них немає світильників, тому темно. Прошу поставити світильники на ці кронштейни. Ми пишемо управління благоустрою, але розумію, що ну, це не буде так дуже швидко. З одного боку дороги, там є встановлені сітілайти, і в принципі вони світяться в темний час доби, і це так би додаткове освітлення, тому проблем, я не думаю, що є великі, пройтись там є і тротуар. Але ну, я розумію, що досконалості немає меж, тому треба буде робити і з іншого боку. Лілія з Черня. В 11-му випадку я попросила, аби відремонтували світильник над першим під'їздом вулиці Грушевського, 30. Вже пройшло більше місяця, і його так і не було зроблено. Чому Нова Долина нічого не зробила? Цей світильник відноситься до Нової Долини. Дивіться, Нова Долина – це приватна структура. Можливо, громадяни і дотепер асоціюють управительські компанії з міською радою. Це не так. Це є приватні структури, які отримують кошти від вас, шановні громадяни, і ви в них ну, маєте право вимагати, робити свою роботу. Вони за це, ще раз кажу, беруть кошти. І, напевно, беруть немаленькі кошти. Тому ну, ваші договірні відносини з ними ну, якось вимагайте виконання тих робіт, або не платіть за це, якщо не надаються послуги.
Андрій, дуже прошу вас встановити сирени на кольці по облісках. Там їх не чути. Прошу зреагувати. Пане Андрію, я дав відповідне доручення профільному заступнику, який в нас відповідає за надзвичайні ситуації, за оповіщення. Там була інформація, вона з дякуючи небайдужим громадянам щодо фірми, яка виготовляє в Чернівцях. Зараз працюємо над тим, щоб закупити і додатково встановити. Юрій, відремонтуйте вулицю Полуванки, полутайте яму, особливо біля телевишки чи КП «Комгоз», закінчить латати ями на Загір'я. Вже по Загір'ю відповідав, сьогодні закінчують. Ну, дійде черга і до Полуванок. Обов'язково ми хочемо максимально всі вулички відремонтувати цього року. У нас вже закінчується емульсія. Комунгост поголосив відповідну закупівлю на наступну партію. Ну, побачимо, наскільки швидко це пройде. Постараємось якомога найшвидше, бо розуміємо, що в нас не так вже й багато часу. Останніми роками в нас осінь переважно тепла і довга. Якщо цього року буде так само, там практично до листопада місяця, то ми, напевно, всім зможемо зробити. Якщо буде холодна, мокра і так далі, питання, наскільки зможемо. Але максимально пробуємо. Сокирко Роман, пане мер, я попрошу ще раз вгамувати ваші садистські і патерналістичні пориви і таки вмикати сирену хоча б після 15 хвилин від початку тривоги, так як і присутність нікого не штовхає йти до укриття, а також і несе шкоду здоров'ю фізичному і психічному. Мені дуже дивно читати такі речі, що звук сирени не підказує людям, що треба йти в укриття. Ми бачимо, на жаль, трагічні випадки у Вінниці, в інших містах. І тому ще раз закликаю всіх. Чуєте сирену, чуєте сигнал повітряної тривоги, не ігноруйте його. Йдіть в укриття. Це ваше здоров'я і ваше життя. Щодо звуку сирени, тривалості і так далі, від самого початку в нас сирена звучала впродовж цієї тривоги. Були певні зауваження громадян, ми проводили соціологічне опитування і в себе на сторінці і так далі. Більшість громадян підтримують те, щоб сирена звучала, тому вона буде звучати. І ще раз закликаю йти в укриття. Там і звук менше чути, і це ваша безпека, ваша, ваших рідних, близьких і дітей. Оля, добрий день. Ви так гарно говорите, діточки. Тоді наведіть порядок з підприємцями, які знаходяться по Степана Бандера, 3D Нова Пошта. Мало того, що розбудувалися, а для туалету місця не знайшли, і дітям з прилеглих будинків немає де гуляти. Повно машин. Та і ще туалет поставили біля дитячих качель, де тепер воно бутилки сморить. Чому не зроблять для своїх працівників туалет всередині? Зверніть на це увагу. Дякую, пані Оля. Тут двоякі питання. З одного боку, ми хотіли там встановити туалет такий, не біотуалет, а нормальний, модульний. Жителі були проти. Більшість жителів тих будинків сказали, що нам тут не треба і так далі. Ну і там непроста ситуація була із комунальним підприємством «Долинські ринки», які мали намір встановити. І ті підприємці, які там торгують, які мають павільйони, готові були профінансувати. І, в принципі, міг би і мав би бути дійсно туалет нормальний, цивілізований, сучасний, модульний, де б ні запаху не було, нічого. Тим більше там є можливість під'єднатися до каналізаційної мережі і так далі. Люди будинків виступили категорично проти того і не дали нічого ні збудувати, ні зробити. Тому, шановні мешканці, ви якось визначіться, вам треба чи не треба. Коли дійсно треба, більшість людей на це погодиться, то тоді буде. Якщо не треба 99%, а одному треба, тут якось треба також виходити з розумінням, що чарівної палички немає ні в міського голови, ні в когось іншого, аби вгодити всім 100%. Руслан, добрий день.
Дніпропетровській області скоротили комендантську годину. Вона діє з 0 до 5. Чому в нашій області не скорочують? Ну, це питання до обласної військової адміністрації, а не до міського голови. Ми виконуємо всі розпорядження військової адміністрації і взагалі наших військових, тому що у умовах воєнного стану вони цим ділом керують. Максим, добрий день, Іван Ярославович. Звертаються до вас жителі будинку, який розташований біля новозбудованого ресторану «Вогні долини». Витяжки, які ведуть з кухні закладу, всі направлені людям вікна. Від цього стало неможливим відкрити вікно, оскільки постійний шум витяжок не дає спокійно жити. Дуже просимо допомогти нам у цьому. Ніколи не чув про таку проблему. З'ясуємо. Борис, пане голово, чому в місті під час комендантської години не працює освітлення? Ви ж, думаю, розумний і розумієте, що патрулі в темряві і гірше бачать людей, які знаходяться під час комендантської години в дворі. Ну, шановні жителі, під час комендантської години знаходитись на вулиці заборонено. Тому сама логіка питання мені не зрозуміла. Ви не переживайте за патрулі. Вони свою роботу знають і все вони бачать. Та й роблять від них залежне і виконують ті завдання, які перед ними стоять. А обов'язок громадян – знаходитись вдома. Данило, добрий день, Іван Ярославович. Звертається до вас на рахунок проблеми з виїздом ОТЦ «Кошик». Там утворилась велика яма, через яку важко приїхати. Багато людей почали виїжджати на в'їзді. Прошу вас повідомити про цю проблему керівництва ОТЦ «Кошик» або вирішити дане питання за допомогою спеціальних служб. Дякую. Відзначили. Зробимо. Звернемось наперше до керівництва. Дійсно, торгового центру – це їхнє завдання і добробут, і комфорт їхніх відвідувачів. Андрій, добрий вечір. Чому вже стільки часу зносять старий санаторій-профілакторій? Ще давно городили ділянку, зняли дах і так лишили. При тому, що на території немає охорони, будівля стала аварійною, ніж було до того. Прошу звернути до забудівельника і забезпечити охорону, швидкий демонтаж. Обов'язково звернемося. Це не є об'єкт комунальний, це не наш, це є приватна власність, в принципі. Ну, але елементарні там правила мають бути. Звернемося. Щодо швидкості там демонтажу і будівництва, ну, зрозумійте, це не питання міського голови. Денис, залатайте ями в провулку по вулиці Грушевського біля будинків 28-30-32. Відзначили, обов'язково ми будемо також, окрім доріг, робити і прибудинкові території, і провулочки. Ми зробили незалежності 10-12, я сьогодні зранку їздив по вулиці Героїв України, колишня вулиця Пушкіна, там також необхідний ремонт. І ми тільки завершимо от вулицю Оболонського, Оболоню, ми прийдемо сюди в місто. Відповідно, коли будемо робити Пушкіна, обов'язково зробимо і інші. Роман, дуже дякуємо за те, що залатали ями на загиві. Прохання, щоб комгос залатав ями по вулиці Гайова. Це приреглина до загиві. Там невеличка ділянка, що потребує ремонту, але там дуже глибокі ями. Шановні громадяни, зрозумійте таку річ, що всі вулички зробити зараз дуже-дуже непросто. І кожен там з депутатів, членів виконкому, з громадян дзвонять, зробіть нам, зробіть цю. Ще раз кажу, одна бригада і одна остановка. По черзі будемо робити. Максимально найперше збережемо те дорожнє покриття, яке є вулиці заасфальтовані, де утворилися ями. Далі будемо робити вулички і провулки, де нема асфальтного покриття, але також ми хочемо їх зробити якесь таке тверде покриття. Я думаю, зробимо з часом, звичайно. Ірина,
Прийняли депутати оптимізацію апарату міської ради. Скажіть, будь ласка, яку кількість людей буде скорочено і яких відділів поіменно не потрібно? Пані Ірина, ми прийняли рішення 29,5 штатних одиниць. Зменшили на таку кількість нашу структуру. Що стосується конкретних там людей, скажу так, є певне законодавство, діюче законодавство, є категорії працівників, які мають переважне право залишення на роботі. Моїм розпорядженням створена комісія. Вона, звичайно, врахує ці всі моменти і вимоги законодавства, там і виховання дітей, там і стаж роботи, кваліфікація, інші речі. Тому зараз казати конкретно, які люди і скільки де буде скорочено, передчасно. Нова структура затверджена, комісія працює, є вимоги законодавства, попередження працівників впродовж 2 місяців. Цей процес буде йти, і на 1 жовтня ми вже вийдемо з повністю новою структурою. Віталій, буде ремонт вулиці Мирна, що на Малій Турі, попри цвинтар. І може цією сумішу залатати підйом на вулицю Дружби. Буде ремонт, обов'язково і там. Юлія, яка служба відповідає за бродячих собак? Таке питання я недавно в соцмережах також читав. Напевно, то одна особа і там написала. І найбільше мені сподобалась відповідь. Не пам'ятаю, хто з громадян, але відповідь дуже влучна і дає розуміння того. Відповідь дуже проста. Ця служба називається «Людська совість». Тобто не приносьте, не викидуйте собак, і їх не буде розводитися в місті. Я це не роблю, правда? Хтось їх привозить щодня практично. І це найкраща служба, яка відповідає за це. Це ваша совість, шановні громадяни. Так, на цьому все. Були ще 2 запитання. Це було до діалогу в коментарях. Чи буде опитування на рахунок будівництва будинку біля ліцею номер 7? Зараз не стоїть так питання. Якщо буде намір там забудівника щось будувати, обов'язково є процедура громадських слухань, так само як по Грушевського 4, так само і в будь-якому іншому місці. Є намір будівництва, є громадські слухання, є детальний план території, є затвердження і так далі. Певні етапи, і обов'язково це все має бути прозоро. Люди про це мають знати, будуть знати, свої зауваження подавати щодо дотримання різних містобудівних умов і обмежень і тому подібне. Тому інакше не може бути. І друге, щодо ремонту стадіону і Степана Бандери, ями не полатані, Степана Бандери 7. Щодо павільйону на стадіоні, він в жахливому стані десятки років. І сподіватися, що він буде відремонтований в умовах воєнного стану, це марне сподівання. В нас є бачення, ідеї, ми і подавали це щодо знесення старого і будівництва нового павільйону. Напевно, так і буде, але точно зараз не воєнний час. Тому що навіть якщо б ми мали кошти, то такий вид видатків ніяк не профінансується зараз у умовах воєнного стану. На конкретні видатки можна спрямовувати кошти. Вони визначаються постановою номер 590 Кабінету міністрів України. Можете відкрити і почитати. Нема там ніякого капітального ремонту і так далі. Щодо Степана Бандери 7, ми зробили саму Степана Бандери вулицю, полатали всюди до дворів, час також дійде. Тільки не все зараз. На сьогодні все. Я дякую вам за вашу активність і сподіваюся, що таким чином якусь частину проблем ми вирішимо, або ви отримаєте відповіді на свої запитання. Радий вас був всіх чути. До нових зустрічей.